Так, ось команда Зимагра вже піднялись на гору Татока. Отакі от тут краєвиди. Конкретно. Тут, коротше, городище було. Ми там значок цей пройшли. От, сьогодні, в принципі, перший раз доїхали. От, що тут, де тут, покажемо. Тут рідновіри, старовіри збираються, проводять обряди. От, получається, люди лишаються. У кого щось там на душі не в порядку, чи просто, що этот самий, лишаються самі з собою, тут віддихають і заряджаються від цього чудового місця. Тут люди облаштували якісь столики, так, мабуть, пообідати, все, повечерять. От. Ну, туди далі не підемо. Так що отак от коротенька доповідь для українців, от, щоб народ бачив, що тут біля цього села є свободні теж землі. Там далі ще покажемо, виберемо, підберемо, пальцем в небо тикати, як то кажуть, не будемо. От, будемо повністю сприяти. От, ну, щоб знали, що якщо будете рядишком вибирати тут землю, то біля вас ще дуже сильне, дуже круте енергетичне місце. Як гора Татоха, можете загуглити, кожен можете подивитися. От, важливо ділитися такою інформацією, передавати. От, зубчик тут такий. От, команда Зимагра.